вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 12 січня, понеділок. І спочатку коротко основні теми випуску. Венеція по Миколаївській, кочугури талого снігу та величезні калюжі додають проблем городянам. Морози пройшли, але, здається, привиранням міста поки що ніхто не займається. Про що там казати, якщо навіть на центральній вулиці, проспект Леніна, аби дістатися до маршрутки від зупинки, доводиться перебиратися через сугроби. Співробітники Центру соціально-психологічної реабілітації дітей б'ють на сполох. Будівля, в якому розташовується установа, давно потребує ремонту, а особливо дах. Після рясних опадів у багатьох кімнатах з'явилася волога. Різдвяна поїздка на Івано-Франківщину для дітей воїнів АТО. Враженнями від побаченого та гарним настроєм хлопчики і дівчатка ділилися з нашими кореспондентами. Миколаївські десантники взяли участь у традиційних зимових іграх з міні-футболу. Отже, ми розпочинаємо. Президент України Петро Порошенко разом зі світовими лідерами брав участь у марші єдності та солідарності з жертвами терористичних актів, що були здійснені у Франції минулого тижня. У заході, зокрема, брали участь керівники Німеччини, Великої Британії, Італії, Іспанії, Бельгії, Словенії, Польщі, Турції, Греції, Ізраїлю, Палестини, керівництво Євросоюзу, Європарламенту та Єврокомісії. Голова української держави зазначив, що Україна, як ніхто, розуміє біль Франції, та що Марш Єдності об'єднав всі цивілізовані країни світу. Петро Порошенко зауважив, тільки через єдність і солідарність ми можемо перемогти тероризм. Немає більш важливого завдання зараз, ніж захистити Україну, захистити Францію, захистити світ. Кінець цитати. Під час робочого візиту до Франції президент України зустрівся із представниками української діаспори. Петро Порошенко подякував їм за активну позицію та підтримку України, а також за солідарність з батьківщиною. У свою чергу лідер українців у Франції Наталка Пастернак відзначила важливість перебування президента України в цей день у Парижі. Вона також виділила важливу роль Франції у Європейському Союзі. Це ключова держава в Євросоюзі, і дуже важливо, що Україна має тут свій голос, сказала вона. Президент пообіцяв і надалі всіляко підтримувати українську громаду у Франції. І до подій місцевих, вихідні та святкові дні завершились. Від сьогодні миколаївці вийшли на робочі місця. Як вони добирались до роботи по слизьких та засніжених вулицях? Про це ми і спитали городян. Морози пройшли, але, здається, привиранням міста поки що ніхто не займається. Про що там казати, якщо навіть на центральній вулиці, проспект Леніна, аби дістатися до маршрутки від зупинки, доводиться перебиратися через сугроби. Сніг через підвищення температури утворив великі калюжі. Пройти вулицями міста майже неможливо. Миколаївці скаржаться, що п'ятиколинна прогулянка обертається для них мокрими ногами. І така ситуація складається абсолютно у кожному куточку області. Я вот езжу, вижу там больше волонтеров, которые самостоятельно, люди какими-то группами объединяются и что-то пытаются как-то расчистить город от этого снежного коллапса, который на самом деле произошел еще 29 числа прошлого года. Сегодня у нас, вы сами знаете, какое число на дворе. Я не верю, что за две недели невозможно было привести город в надлежащее состояние. Городяни впевнені, що цією проблемою має в першу чергу опікуватися влада. Але чомусь можновладці забувають про це. Натомість на деяких інтернет-порталах показують звернення про виконану роботу та вивезене сміття. Дуже відчувається, що дороги ці взагалі нікому не потрібні. З утра пробку застряли. Застряли банально, одностороннє рухання прочищено. Огромний молоковоз Лакталіса, прийшлося його відкапувати. Благо водитель такий пробивний. Потолкали, с одной пробки его, ну, с места сдвинули, дальше сел. Пришлось просто лопатами обкопать вокруг и объехать. Ну, хотя бы администрация этого здания дорожку почистила, эту дорожку надо же почистить, а никто ничего не делает. Слід зазначити, що напередодні в підземному переході через підтанувший сніг утворилась повінь. Самі працівники магазинчиків, які тут працюють, рятували приміщення від руйнування. Відгортали сніг від проходів, та проблема залишається відкритою. Вже під час завершення нашої зйомки ми побачили, що чоловіки у формі почали прибирати на зупинці сніг. Але вивозити цей сніг ніхто не збирається, просто складують поряд із зупинкою. Денис Іванов, Антон Небісь, ТНМ. І впродовж цієї актуальної теми до нас в студію завітав гість, це виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Андрій Миколаївич Палько. Андрій Миколаївич, ми подивилися з вами відеосюжет. Дуже багато нарікань миколаївців на роботу комунальників. Вам слово.
Добрый вечер, уважаемые жители города Николаева. Действительно, проблема в этом есть. Обильный снегопад, который обрушился на город Николаево путем двух снегопадов 27-29 числа. И резкое изменение климатических условий, что привело к резкому таянию снега, приводит к тем результатам, которые мы сейчас видим. Город у нас довольно большой. И есть на это объективные причины, почему так быстро не получается справиться, как с этим хотелось бы. Есть и субъективные причины. По объективным причинам, это, как уже неоднократно говорилось, отсутствие достаточного количества техники, как в коммунальной собственности, так и в организации города, которая есть. Мы, ни для кого не секрет, привлекали всю технику, которая есть в предприятии, предпринимателей города, которая способна бороться с этими снежными заносами, но, к сожалению, ее на город очень-очень мало. Если так, для общей информации, протяженность дорог по городу Николаеву составляет 840 километров. Техники, которые мы смогли привлечь, использовать, ну, чуть больше 40 единиц. Это очень маленькое. А чому так мало? Її просто немає, чи вона в якомусь такому стані? Дело в том, что на протяжении последних десятилетий политика была связана с тем, что необходимо привлекать какую-то вот частные фирмы для того, чтобы выполнялись они работы, или их нанимать, оплачивать за услуги. Но практика на сегодняшний момент показывает в отношении того, что у нас в коммунальной собственности, у нас в городских наших предприятиях должно быть элементарный запас техники, который может справляться с этими вопросами. Это и малая механизация, и большая механизация, и гусеничная механизация, которая может работать в этом направлении. В прошлом году удалось купить несколько единиц малой механизации. Они довольно эффективно себя показали сейчас на наших тротуарах, на наших дорогах, во дворах. Потому что, если, например, дворник может пробить дорожку для прохода человека с дома, то обеспечить проезжаемость техники, проезжаемость тех самых мусоровозов во двор, обеспечить путем дворника, фактически это нереально. Андрій Миколаївич, дивіться, ось ми з вами мешканці Миколаєва, так, ми любимо своє місто. Але що робити городянам, які ось ми бачили в відеосюжеті про те, що саме на зупинках ось такі двометрові кучугури снігу, куди дівати їх? Актуальный вопрос. Дело самые в том, зупинки громадского транспорта. Именно по остановкам общественного транспорта работа не прекращается, работа ведется. Единственное, конечно, что не хватает людей для проведения этих своих мероприятий. Но работают под эгидой администрации района, работают люди на очистке остановок общественного транспорта, работает НТО на остановках, трамвайных остановках. Помогают где-то и волонтеры в этом вопросе очень активно помогают, им большое спасибо за это дело, потому что остановок довольно много по городу Николаеву, и тоналить то количество кучугур, которые есть, их прочистить довольно сложно, потому что это фактически сплошной лед. Это надо бить ломами, лопатами, то есть это довольно сложная работа, но ее делать надо. Якщо говорити об'єктивно, скільки часу потрібно, щоб повністю цей сніг прибрати з міста Миколаєва? Чи чекати весну? Значить, що у нас по практиці? У нас вивоза снігу з міста Миколаєва ніколи не було. Чому не було? Тому що це необхідна додаткова техніка, це потрібні великі КАМАЗи, самосвали, це потрібні погрузчики, які зможуть це робити. В принципі, таких снігопадів у нас, ну, чесно говоря, давно-давно такого не було. И сейчас вопрос вывоза этих вот кучугур, ну, это очень проблематичный вопрос. Поэтому, как решение, то, что есть по практике, это разбитие этих кучугур и выбрасывание их на дорогу. Машины этот снег разбивают, и та смесь, которая работает на дорогах, она тоже там присутствует, песчано-солевая, она разъедает снег, и потом эта вся вода стекает в ливнеприемники. По ливнеприемникам отработали службы с целью того, чтобы вода уходила с дорог. И на сегодняшний момент ливнеприемники эти все прочищены, за ним ведется постоянный контроль, чтобы не было скопления этих больших луж на магистралях нашего города. И, естественно, что, учитывая то таяние, чтобы оно уходило максимально быстро. Що ж, якось знайшли час, завітали до нашої студії та побажаємо миколаївцям бути обережними на дорогах. Та чекати весну. Да. І тепла.
Отже, ми продовжуємо, поки миколаївці нарікають на бездіяльність комунальників та випадіння снігу, яке принесло їм лише розочарування, в Америці радіють зимі. Працівники зоопарку, що в Вашингтоні, зняли на відео реакцію панди на перший сніг. Звірятко півдня бавилось у снігових заметах. Панда на прізвисько Бао-Бао вперше побачила сніг і усю першу половину дня провела в іграх. Зокрема, лазила по деревах, бавилась зі своєю матір'ю Майсян. Відомо, що Бао-Бао 16 місяців і почувається тварина дуже добре. Працівники зоопарку також додали, що того сніжного дня у заметах грали не лише панда, але й вовки, і невеликі дикі кішки. Це відео зібрало величезну кількість переглядів у Ютубі. Варто нагадати, що напередодні мережу розчулило відео з трьома маленькими пандами, які народилися в Китаї. У медвежаток вже з'явилися перші зуби. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин економічних. Гривня відкрила цьогорічний сезон падіння. Долар і євро знову подорожчав по відношенню до нашої національної валюти. Сьогодні вперше в цьому році в офіційних курсах Національного банку подорожчали долари і євро. Якщо в попередні дні валюта дешевшала, то сьогодні вже знецінилася гривня. Долар подорожчав на 1 копійку до 15 гривень 75 копійок, євро додав у ціні 8 копійок і зафіксувався на рівні 18,61. Російський рубль стабільно залишається по 28 копійок. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в Україні розпочався прийом заявок на оформлення біометричних паспортів. Звичайний термін виготовлення такого паспорту становитиме 20 днів. У разі потреби паспорт можна буде отримати у терміновому порядку за 10 днів. Начальник відділу інформаційного супроводу та зв'язків з громадськістю та ЗМІ Державної міграційної служби України Сергій Гунько повідомляє, що в Україні є принаймні 30 місць, де можна подати відповідну заявку. І до подій миколаївських. Наприкінці 90-х у Миколаєві було створено притулок, який з часом реформували у комунальний заклад «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей». Приміщення, в якому розташовується установа, бачила ремонт лише одного разу. Сьогодні термінового відновлення потребує дах будівлі. На власні очі в цьому переконався голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков, який у другій половині дня відвідав заклад. Його супроводжувала наша знімальна група у складі Павла Москальова та Олександра Попова. Їх репортаж в вашій увазі. Комунальний заклад «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей» функціонує у сьогоднішньому приміщенні з 2001 року. Свого часу колектив приймав його в аварійному стані, і з того моменту будівля лише раз ремонтувалася. Привели, щоб знаходились тут діти. А ситуація, яка виникла на сьогодні, дуже остра, в основному з криші, це тому, що срок криші вже закінчився, і вже необхідно її поміняти. Додала клопоту і примхлива пані погода. Сильний снігопад із подальшим потеплінням викликали потьоки на даху та стелі. Причому проявилась волога в багатьох кімнатах і приміщеннях другого поверху. Також, за словами директора установи, є необхідність у внутрішньому розширенні, а відповідно здійснені ремонтних робіт. Це здання дуже велике і були приміщення, які ми не використовували в силу того, що ми починали як приют на 50 чоловік. Тепер ми розширились, на сьогодні 91 дитина у нас і, відповідно, виникає необхідність інших приміщень. Вадим Меріков досить давно і добре знає всі больові точки центру. Ще у далекому 1999 році він був членом опікунської ради тодішнього притулку. Відтоді він не залишає ані колектив, ані дітей. Ось і цього разу голова обласної державної адміністрації оглянув кімнати, уважно вивчив проблемні ділянки стелі. Підсумкове спілкування вселяє надію на краще. У регіональний бюджет закладено суму, котра дозволить стабільно працювати центру і виконувати поставлені завдання. Також мова йде про можливе підвищення заробітних плат працівникам вже у лютому. И дополнительно проведем ремонты в 2015 году. Буду говорить с областными общественными организациями, спонсорами, волонтерскими организациями для того, чтобы мы смогли провести ремонт. Навзаєм вдячні вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей подарували почесному гостеві різдвяний концерт. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом український прем'єр Арсеній Яценюк став зіркою російських новин після свого інтерв'ю німецькому телеканалу. Як трактували його заяву про поділ Німеччини Радянським Союзом після Другої світової війни?
Фраза, яка була сказана під час інтерв'ю прем'єром України Арсенієм Яценюком німецькому каналу РД, викликала резонанс у російських ЗМІ та серед російських політиків. Український прем'єр сьогодні змусив здригнутися і поставити під сумнів свою осудність чи свій інтелектуальний рівень. Яценюк зумів здивувати. В прямому ефірі німецькому каналу РД він заявив, що Друга світова, по суті, це напад Радянського Союзу спочатку на Україну, а потім і на Німеччину. А звільнення світу від фашизму він охарактеризував як радянську агресію, розповіли в російських ЗМІ. А телеканал Life News додав до цього ще й дати. Український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зробив фундаментальне відкриття, яке здивує як істориків-професіоналів, так і простих обивателів. Виявляється, 22 червня 1941 року Радянський Союз напав на Німеччину. Так прокоментували російські ЗМІ слова Яценюка, сказані у відповідь на запитання про нинішню допомогу Німеччини Україні. А сказав прем'єр України насправді таке. Німеччина і персонально канцлер роблять дуже багато для того, щоб відновити мир в Україні. І щоб відновити мир не тільки в Україні, але й щоб забезпечити стабільність в цілому в Європі. Так як російська військова агресія проти України – це зазіхання на світовий порядок і це зазіхання на європейську безпеку. Ми всі добре з вами пам'ятаємо радянську інвейжн як в Україну, так і в тому числі і в Німеччину. І цього треба уникнути, і нікому не дозволено переписувати результати Другої світової війни. Цього ж дня прес-секретар прем'єра України прокоментував інтерв'ю німецькому телеканалу ARD і пояснило, що Арсеній Яценюк мав на увазі поділ Німеччини Радянським Союзом після Другої світової війни. Навіть Берлін був розділений муром, аби унеможливити переміщення німців із його східної частини до західної, заявила вона у коментарі для британської телерадіокомпанії BBC. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про благодійність. До Миколаєва повернулись 160 дітей, котрі тиждень провели у родинах івано-франківців. Можливість зустріти Різдво на Прикарпатті мали діти воїнів із зони антитерористичної операції та волонтери, котрі навіть попри юний вік допомагають нашій армії. Така подія стала можлива завдяки народним депутатам України Олександру Жолобецькому та Андрію Вадатурському. На третю колію прибув швидкий поїзд 260 з сполученням Львів-Миколаїв. Нумерація вагонів з хвоста поїзда. За словами Олександра Жолобецького, обласна адміністрація Івано-Франківська з радістю відгукнулась на пропозицію прийняти у себе на Різдво юних миколаївців. Велика кількість родин прикарпатців зголосились оселити їх у себе на час канікул. Ми договорились там з адміністрацією. С семьями, и они непосредственно проживали, все ребята проживали в семье, в чьей-то семье. И по их улыбкам, по им впечатлениям, конечно, вы знаете, и у нас сердце это радостью так вот. Ради, що праздник удався. Цілий тиждень наші земляки проживали у селі Гощів, що в Долинському районі Івано-Франківщини. Жодного дня не минуло без відвідин історичних місць Прикарпаття. Музеї, стародавні храми, культура місцевого народу і різдвяні традиції. Просякнуті цим духом повернулись вони до рідного Миколаєва. Ой, ти царю, царю, підключайтесь, небесний владарю, дарові та щасливі цьому дому господарю. Сьогодні ми вернулись з Івано-Франковської області, де ми провели всі рождественські канікули і де ми познайомились з культурою народу. Ми відвідали знаменитий Гощівський монастир, де отримали благословення від самого ігумена Дам'яна. Він розповідав нам, що треба бути патріотами своєї батьківщини, що треба допомагати старшим та молодшим, поважати своїх батьків. Нам сподобалось, як івано-франківці зберігають та цінують свою історію. І саме це ми помітили у музеї Бойківщина, де і побачили стародавній та сучасний побут Івано-Франківщини. Нам двічі пощастило відвідати старе місто Лева, де ми відвідали дуже відомий на весь світ музей аптеки та музей львівського арсеналу. Найцікавіше в цій поїздці – це люди, в родинах яких ми проживали. Вони зробили для нас все. Вони зробили, щоб нам було цікаво. Вони прийняли нас як рідних. Христос народився. Спасибо большое. Всем понравилось еще раз. Давайте скажем еще. Поднимите руку, кому не понравилось. Так, в следующий раз, когда поедете?
В любое время, наверное. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом дніпропетровський піаніст на ім'я «Екстреміст» увійшов до двадцятки найкращих піано-музикантів під відкритим небом. Розпочав гру на пленері «Відчайдушний хлопець» на Майдані, коли під кулями і на морозі грав класичну музику. А після закінчення революції Богдан продовжував грати у різних містах країни, в тому числі і у Миколаєві. Піаніно на Майдані не було випадковим, оскільки це частина акції британського активіста. Піаніст по сьогоднішній день зустрічає своєю грою бійців, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції. Наші герої мужні в усьому. Так, команда «Купол» Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади показала достойну футбольну гру. Не дивлячись на те, що вони програли, все ж зробити таку серію пенальті змогла б не кожна професійна команда. Команда наших військовослужбовців вийшла на футбольну арену ще у 2002 році. Спочатку називалася «Десант», потім «Десант» і «Купол», а зараз «Купол». Не дивлячись на те, що бійці бригади несуть службу у зоні АТО, захоплені футболом, вони не покидають. Команда подала заявку на участь у зимових іграх з міні-футболу. Про успіхи команди пам'ятають і представники міської федерації з футболу. Успехи у них были немножко раньше, сейчас трудно сказать, это начался второй круг, они первый круг пропускали в связи с тем, что все были в зоне АТО, а вот второй круг, это у них только первая игра второго круга. Ребята уже попробовали свои силы, попробовали сыграться, у нас кубок памяти «Чайки» проходит ежегодный, но они вот одну игру выиграли, одну проиграли, там на вылет по олимпийской системе. Ну, то есть, как бы собрали костяк, основу команды, опробовали, и вот сейчас во втором круге им предстоит сыграть еще 7 игр. Першу гру у другому колі команда «Купол» зіграла із широкою балкою. Олександр Бобров зауважив, супернику команди наших героїв сильний. Здобути перемогу, зважаючи на незіграність футболістів «Купола», було важко. В прошлом году они взяли кубок пам'яті «Чайки» і суперкубок, обіграв команду вищої ліги. Гра закінчилась із рахунком 7-5 на користь команди «Широка балка». Проте переможці зауважили, що здолати десантників було важко. Суперник показав себе на полі достойно. Наверное, більше упорства, вот. Капелька везіння, звісно, була, може, навіть чуть-чуть більше. Вот. Ну і точні удари, вот. Контратаки во втором таймі, тобто, як нас називають, ми команда либо второго круга, либо второго тайму. Тобто, прорвало, перший тайм, звісно, буде тяжелее. Во втором таймі просто как вот начали забивати, поймали кураж. Вот. Ну, потім немножечко подсіли. Ну, і от останній м'яч, в принципі, вже розставив всі точки на дві. Капітан команди «Купол» розповів, що для перемоги їм не вистачило техніки, адже всі гравці військові і перебували у зоні АТО, а тому часу на підготовку у них майже не було. Немножко нам не повезло, да, точних ударів було поменше, ніж у нашого суперника. Суперник, звісно, команда хороша, давно виступає. Поэтому у них получилось больше, чем у нас. Будем надеяться, что у нас получится намного больше, чем у них. Поэтому будем работать только на победу, будем стараться. Тренер команди додав, що гра йому сподобалась, просто не вистачило зіграності, адже склад весь час змінюється. Беруть участь у змаганнях ті військові, які прибули на ротацію. Ви бачите, у нас немає постійного складу, люди приїжджають на ротацію, приходять і грають, всі довольні, всі хочуть грати. Ми, ну, побільше тренувок, я думаю, у нас все вийде. Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Минулого тижня в пологових будинках міста Миколаєва народилося 105 малюків, з них 45 хлопчиків та 60 дівчаток. А 11 січня в пологовому будинку номер 3 на світ з'явилась трійня – дві дівчинки та хлопчик. Отже, бажаємо малюкам та їх щасливим батькам здоров'я та миру. І завтра, 13 січня, День Святої Меланії. В народі називався ще Васильєвою колядою. Щедрий вечір, жирна куття, щедруха, так як раніше припадав цей день на 31 грудня. І був перед одним Нового року. Повним ходом цього дня йшли приготування до рясного святкового застілля. Господині намагалися наготувати якомога більше їжі, бо вірили, чим багатше та різноманітніше новорічний стіл, тим краще настрій домашніх і гостей. Щодо першого дня Нового року це особливо важливо, адже добре відомо, як рік почнеш, так і проведеш. Що ж, на цей час це вся інформація. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.